В обласному центрі проходять заходи до місяця здоров'я. Їх мета – показати і розказати дітям та їхнім батькам, як піклуватись про себе. На зустріч запросили лікарів-стоматологів та лікарів-дерматологів з Хмельницького і Вінниці. Маленька Єва демонструє – дерматоскопія – це зовсім не страшно, а навпаки – цікаво. На глядацьких місцях Ольга, мама донечки, розповідає, дітям буває цікавіше почути щось пізнавальне від спеціалістів, аніж від батьків. Тому рада, що її дитину запросили на зустріч з лікарями. Лікарі можуть порекомендувати певні, надати свої рекомендації по здоровому способу життя, по тому, як налагодити проблеми зі шкірою. Тобто захід обіцяв бути цікавим та інформаційним. Заплановані акції планують проводити у різних мікрорайонах міста і у віддалених населених пунктах Хмельницької тергромади. Цього разу провели медогляд у мікрорайоні Виставка у приміщенні одного з торгово-розважальних центрів на черзі мікрорайон Книжківці. Організатором виступила Олена Болотнікова, директорка представництва платформи «Жінки в бізнесі» у Хмельницькому. Каже, мета таких заходів – наголосити на свідомому ставленні до власного здоров'я. Бажання наших лікарів. Сьогоднішнім заходом ми започатковуємо серію оглядів по школам Хмельницької територіальної громади віддалених мікрорайонів. Лікарі уже не вперше беруть участь у таких заходах. Кажуть, такого роду медогляди важливі як для дітей, так і для батьків. Ми започаткували, в принципі, цей проект вже декілька років назад, але зараз ми суспільними зусиллями проводимо далі таку освітню просвітницьку роботу за доглядом ротової порожнини для дітей і за доглядом за обличчям у дітей. І ми проводимо в рамках цієї акції безкоштовну дерматоскопію і консультацію цих дітей і їхніх батьків. Ми регулярно проводимо такі акції для сонячних дітей, для солодких дітей. Ці акції, це в нас проводиться досить таки регулярно.